Раніше, хай це не ображаються артилеристи, раніше боги війни – артилерія. Я йому кажу, ну ти ж розумієш, що в зв'язку з цією трансформацією вже не ви боги війни. Він, ну, звісно, ви, каже, ні. Для мене особисто боги війни – це ті хлопці, які знаходяться за 70 метрів цілодобово, які штурмують, які, а ми їх підтримка. На жаль, у нас просто так складається, що наші боги смертні. Але наша функція і артилерії, і в першу чергу тепер уже безпілотчиків – це допомога нашим піхотним з'єднанням, які знаходяться в безпосередній близькості, у вогневому контакті з ворогом.